Попри негоду, Одеський аеропорт продовжує працювати у штатному режимі. А от авіакомпанії Turkish Airlines та Pegasus свої рейси відмінили. Причина – сильний снігопад, що 24 січня накрив як Одесу, так і Стамбул. Тільки причина не в одеській негоді, а у стамбульській. Новий аеропорт, що відкрили наприкінці 2018 року у найбільшому місті Туреччини, має великі проблеми з розчищенням снігових заносів. З двох злітно-посадкових смуг турки змогли очистити тільки одну. Трафік польотів турецького аеропорту впав у десятки разів.